На Петренківському ставку опівдні за два десятки відпочивальників. Про заборону купання у цій водоймі через виявлену кишкову паличку чули не всі. Коли заходили на пляж, ну, жодних оголошень не бачили. Ну, щось висіло, але я не читав. А що, є так? Напевно, будемо додому збиратися потихеньку. Ця табличка при вході на пляж попереджає про заборону купання. Та причини тут не вказані. А тут же написано, що купатися заборонено. Вже давно заборонено. Це вже років 15 точно. В основному приходимо позасмагати тут. Ну і у воді ногами походити. Ну і все. Володимир тут плаває щодня більше 10 років. Прізвища свого не називає. Каже, він член клубу моржів. Приїжджають, аналіз води беруть. Приїжджають, аналіз води беруть. Минулого тижня приїжджали, брали. Аналіз води беруть, а для чого? Ми ж не питаємо. Я от тільки-но сплавав на той бік. Учора 4 рази на той бік сплавав. 4 рази на ту сторону плавав. Ми тут не купаємося. Це ми вперше сюди прийшли і про кишкову паличку не знаємо. Кишкову паличку у цій водоймі фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб виявили наприкінці червня. На самому пляжі жодних оголошень про це. Розмістити такі таблички мали б рятувальники, та поки цього завдання не отримували, каже рятувальник Сергій Сорокін. Це санепідемстанція цим займається. Якщо вони знайшли, мають попередити, оголосити офіційно, у яких водоймах міста, і повісити таблички. Якщо нам видадуть, ми повісимо із задоволенням. Перевіряли на кишкову паличку 23 водойми області. У 5 ця бактерія перевищила норму. У місті не рекомендують купатися на першому безлюдівському водосховищі та у Петренківському ставку, говорить епідеміологиня Неля Новіцька. Встановлений норматив щодо вмісту вакцинопозитивних кишкових паличок на рівні 5 тисяч на 1 дециметр кубічний, тобто на 1 літр. Ми встановили перевищення тих показників на безлюдівському водоймищі майже в 2 рази. Вміст бактерій групи кишкової палички становив там 9,5 тисяч, а на Петренківському водоймищі цей індекс становив 6200. Небезпечними для купання є й пляжі в Красногради, Кигичівці та Зачепилівці, каже Неля Новіцька. Дослідження води проводять двічі на місяць. Небезпечні позначають на мапі. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.